Що це за міна, як з нею працювати, що з нею можна робити і чим вона небезпечна? Не забувайте, що це полігон, тут може бути нерозриви гранат, може бути воги, може бути що завгодно. Якщо вона підривається, кумулятивна струя йде в усі 4 сторони. Пластид не вибухає від вогню, від удару, від іншого. Детонація передається шляхом високого тиску в одній конкретній точці. Слава Україні! Героям слава! Або віра! Чистим, чистим, чистим! Основна задача – навчитись зараз правильно і ефективно закидувати гранату під арматуру. Ми ще робимо 2-3 кроки. Підходимо, займаємо сектор, а тоді вже тільки відпрацьовуємо. Хорошо. Все, чистим, чистим. Коли ми зараз забіжимо, як правило, вход в посадку заміновано. Тобто ми летим і зразу дивимося, де ми можемо зайняти сектор, щоб вести стрільбу і бути плюс-мінус в укритті.